Вітаю в ефірі. Тема дня. В гостях у нас сьогодні директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька Юлія Півоварова. Юлія, вітаю вас. Вітаю. І на цей рок прийшовся і ювілейний 95-й сезон українського театру, і 95-річчя театру. Але це ще й період карантину. Але він не відмінив плідну працю. Ви продовжуєте випускати прем'єри. Ви працюєте і доволі активно цим в цьому вже 96-му сезоні. Так. Вже дві прем'єри відбулися і прем'єра концерту. Як ходять люди? Мені здається, всі скучили за театром. Не можу вам казати, що так просто всі скучили. Ви розумієте, що прем'єрні вистави, так, у нас, наприклад, на виставу «Собаче серце», прем'єра якої відбулася у нас на початку жовтня, у нас це просто переаншлаг, як можна казати, тим більше в умовах карантину ми можемо запустити лише половину нашого залу. Квитків, наприклад, на найближчу виставу «Собаче серце» просто немає. Коли ми розпочали сезон, знаєте, відверто кажучи, так, дуже складно було. Всі розуміли, що нібито глядач і скучив, але і страх щодо коронавіруса. Да. Насправді дуже складно. Крім того, багато чого відміняємо. Наприклад, вистава на сцені 38, там, де в нас задіяні літні актори, ми все ж таки намагаємося зараз не грати, тому що це все ж таки мала зала і інші умови, навіть як ми запустимо не 38, а 19 глядачів, це все ж таки таке закрите приміщення і буде, на мою думку, все ж таки буде трошки складніше. Там, де грає молодь, простіше, а літніх акторів я все ж таки теж намагаюся трошечки їх так поберегти, щоб ми всі розуміємо, що хвороба є, але скажімо так, група ризику – це старше покоління. Але ви дуже підцінюєте, тому їм не можна ризикувати. Так. Тому що це скарб, це коріфеї нашого дійсно, театру. Так. Вони мають залишатися, вони мають бути обов'язково здорові. Як каже наш Кость Григорович Пивоваров, колись він був режисер нашого театру, колись він був головним режисером театру, він каже, російську мову приказано вижити. Саме так. Отже, але відбуваються прем'єри. Я розумію, що, можливо, там деякі великі спектаклі не завжди виходять за розкладом, є певні проблеми, але розпочався сезон із прем'єри «Ужин в Сен-Лісі». Це той спектакль, який мав взагалі-то бути ще навесні. У квітні ми планували цю прем'єру, але були вимушені припинити навіть репетиції і дочекати, вже стали до репетиції після виходу з відпустки театру і розпочали сезон саме вистави «Вечеря в Сен-Лісі» за Жаном Онуєм. І той час, коли ми проводили репетиції «Вечеря в Сен-Лісі», ми робили репетиції вистави «Собаче серце» за мотивом Булгакова. І Макс Гуленко, який якраз, до речі, став головним режисером нашого театру у жовтні місяці, він поставив цю виставу. Працювати він почав над нею раніше, але вже вона вийшла, коли він був у статусі головного режисера театру. До речі, це друга вистава Макса Гуленка в нашому театрі. Я хочу згадати ще один такий момент, теж була така напружена робота. Звісно, випуск прем'єри сильної, потужної, хороші акторські роботи, дуже цікаве музичне оформлення. Музика грає повністю наш Вадим Бесараб, неймовірний Вадим Бесараб, він повністю супроводжує музичною грою всю виставу. Хто не бачив, насправді дуже цікаво відбулося. Так, це треба обов'язково бачити. І у нас дві наші вистави «Фантоми» та «Енеїда 21», які ми грали рік тому, одна минулого сезону, друга 94-го сезону, вони увійшли у лонг-лист Всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра».
І ми мали показати цю виставу саме Енеїду нашим експертам, які приїхали до Одеси, і було майже 10 експертів. І тут сталося так, що Енеїда 21 – це колаборація нашого театру з акторами, з київськими акторами з Дикого театру. Так. І сталося так, що просто зрив, мав би відбутися зрив вистави, тому що один з київських акторів, його не відпустили з Києва, угу. І що робити, не знаємо. І наш, що було? Да, що було? Нічого, суперово вийшло насправді. І кияни, і наші, ну, кияни дуже вдячні, тому що вони, знаєте, ну, якщо наші актори, вони сприймають, що це їхній дім, що це вони працюють вдома, дуже так ставляться до вистав, то для киян вони просто згуртувалися всі разом з нашими акторами. І вийшов наш актор, а там величезна роль Анхіза, її грав Олександр Єрема. Вийшов наш актор, ну не розуміємо, ну треба... Скільки йому потрібно було часу на підготовку? Доба. Лише доба. Доба. Він вийшов і казав, а я так знаю. Ага. На нього так подивилися все уважно, але насправді потім він згадував, що ну, він знав текст як партнер знав. І за добу зробити величезну, дуже хорошу роль. І навіть що експерти сказали? Експерти сказали, що дуже-дуже хороша вистава. Якби не знати, що це відбувалися такі моменти, ну все супер. Навіть і сльози на очах були і у експертів, і навіть і у акторів. Ну, ну, згуртувала ця ситуація дуже сильно театральні колективи. Це дуже-дуже приємно. Тобто я розумію, що все ж таки карантин не обмежив театральне життя. Бо і відбуваються і фестивалі, і конкурси. Фестивалі ні. Це скажімо так, цей фестиваль-конкурс, скажімо так, він відбувається. Навіть найскоріше не буде фіналу, коли ну, фінал премії «Гра» передбачав показ вистави у Києві. Цього року цього не відбудеться. Тобто просто журі їздить, по театрах. Так, але от, «Енеїду» ми змогли показати, а сьогодні в нас ще одна вистава наша «Фантоми», яку поставила Тетяна Губрій. Ми поки що не змогли її показати нашим експертам, тому що, наприклад, вимушені були скасувати виставу у жовтні. Захворів в Києві зараз наші два актора, які працювали в нашому театрі. Вони поїхали до Києва, до театру на Лівому березі. Вони вже працюють там. Марина Клімова та Костя Кириленко. Але вони приїжджають на свої вистави і грають і «Фантоми», і «Вона його любила». Зараз захворів в Костя, були вимушені скасувати і перенести на листопад. Думаю, що все буде гаразд, знаю, що з ним там він одужує. Чекаємо і на наших акторів, думаю, що прийдуть експерти. І знаю, вірю, що все ж таки наші глядачі одеські дочекають у своїх улюблених вистав. «Фантоми», і «Вона його любила», дочекаються, дотримують до листопада. Мені здається, що зараз дійсно, що зараз ну, треба бути готовими, тому що може щось відмінитись чи перенестися. Але вже добре, що були прем'єри, яких ми чекали ще з весни. І от давайте все ж таки зупинимося на «Собачому серці». Ну, це дуже великий, дуже об'ємний матеріал. Ось він вийшов зараз на сцені. Чого чекали від публіки, від глядачів? Чи не було взагалі хвилювання? Ні, не було хвилювання. Я, коли побачила просто навіть першу репетицію цієї вистави, коли я побачила. Вам було зрозуміло, що все... Я зрозуміла, що все вийде. Це, насправді, я згадала вже Вадима Бесараба. Я хочу згадати ще нашого головного балетмейстера театру Павла Івлюшкіна. Це була така співпраця і режисера Макса Голенка, і Паша Івлюшкіна. Я зрозуміла на першій репетиції, що відбувається магія театру. Я, коли ми домовлялися з Максимом Голенком про постановку цієї вистави, я казала, да, я хочу, щоб в театрі був Булгаков, але Булгаков – це така, ну, всі знаємо, що це така містична трошки тема. Дуже, да. Макс вже працював з творами Булгакова, він поставив «Зочину квартиру» в театрі на Подолі, і я йому кажу, ну, Максе, ну, тобі, ну, я так розумію, що Булгаков тобі дозволив себе ставити. На що мені Макс відповів, так, насправді я ходів на саме на
в Києві, ходив, просив у Булгакова дозволу разом з Пашою Єврошкою, щоб він дозволив ставити. Тому що, ну, і вистави, я зрозуміла, відбувається магія, відбувається якась містика, і щось виникає дуже-дуже-дуже цікаве. Дуже цікаве рішення у Макса Гуленка, тому що це не буде вистава повністю за текстом. Тут в нас автором цієї п'єси є Лена Лягушонкова. Вона зробила такий свій особистий, ну, це її п'єса, тут і «Собаче серце», тут і «Морфій», там багато чого з булгаковських творів зроблено, і фінал в нас зовсім інший, і, на мою думку, дуже сучасний фінал, і це можливість людям, глядачам замислитися і про минуле, і про сьогодення. І як вони взаємодіють між собою, так? Ну, тому що, ну, класичні твори, вони тому і класичні, що ми згадуємо, що розуміємо, що те відбувалося не лише тоді, а це відбувається разом з нами саме зараз. І тому вони завжди актуальні, дійсно так. І ось ви зараз, ну, я розумію, що це п'єса, яку ми маємо бачити, тобто ми можемо тут розповісти. Нещодавно в нас ще відбувся концерт нашого оркестру. Перший концерт оркестру ми зробили минулого року, але потім ковід, карантин, і ми трошечки призупинили цю роботу. Наш головний диригент, маестро Ігор Знатоков, зробив цікаві аранжировки. Це був і концерт оркестру, це був і наш чудовий Георгій Соколов, це скрипка, це п'ятий концерт Паганіні, це і Ліза Міншагіна Габой, дуже цікава теж робота. Це були вокалісти. Дуже-дуже вийшло цікаво. Ну, тобто, це музична програма, вона не має відношення до якихось вистав, які йдуть? Ні, це окремо. Тобто, це окремо... Ну, це, ми зробили дуже потужні оркестри, які в змозі робити окремі свої, скажімо так, концерти. І може працювати, звісно, він працює як оркестр на наших виставах. Кантопська відьма, Сорочинський ярмарок, Сватання на Гончарів. Це працює наш оркестр. Але ще... Але в нього потенціал? Потенціал в нього величезний. По-перше, перед виставою «Політритми танго» наші одесити, хто шанувальники нашого театру, вони знають, що можна послухати за півгодини до початку вистави танго виконання нашого оркестру. І наш оркестр запрошує до участі в різних фестивалях, у різних проєктах. І, ну, це насправді дуже-дуже сильний сьогодні оркестровий колектив. Отже, ми також це маємо. І зараз ми з понеділка розпочинаємо роботу над новою виставою. Буде ставити молодий режисер Дмитро Демків. Це вистава за мотивах Мрожика, «Емігранти», сцена 38. Два наші молоді актори, які тільки що прийшли, тільки щойно прийшли до нашого театру. Це Давіду Дучава і Павло Примак. Одесити їх вже знають і за виставою «Собаче серце», і багато ролей вони вже почали грати. Дуже цікаві хлопці, і, на мою думку, ще відбудеться ще одна прем'єра. Ну, це складно, цього року? Так, це цього року. Складно все робити, в планів багато, і дай Боже, щоб найближчим часом ми змогли витриматися, всі театри українські, щоб ми змогли триматися, тому що це пов'язано з грошима, їх зараз насправді дуже сильно не вистачає. Спробуємо, ми домовлялися з Павлом, якраз Павлом Ілюшкіним, він буде ставити виставу, прем'єра якої відбудеться у лютому. Найскоріше це буде теж таки трошки пластична вистава. Далі в нас є домовленість про виставу з дуже хорошим білоруським режисером, про виставу таку автентичну українську. От, ну, поки що не називаю назви, тому що зараз знайшли вже і композитора, і там дуже така складна взагалі робота. Мені взагалі здається, що зараз ось озвучувати плани дуже... Ні, зараз, да. Тому я так просто говорю, те, що ми, те,
чим ми зараз займаємося, але як воно буде, що воно буде зараз говорити, дуже-дуже. Ну, мені здається, що треба радіти тому, що зараз вже є, тобто є такий гарний репертуар. І 7 листопада в нашому театру ми будемо святкувати, ну, не будемо святкувати, ну, насправді, театру 95 років, якраз відбудеться вистава «Собаче серце», запрошую одеситів привітати театр, але святкувати саме за рахунок ковіду ми перенесли свято, дай Боже, щоб все відбулося, на квітень. Ми перенесли святкування на 7 квітня, це день народження Василя Василька, фундатора нашого театру, скажімо так, і мені здається, що, ну, все ж таки, дай Боже, буде все нормально, ми зможемо відсвяткувати так, як треба. Ну, мені здається, да, це такі важкі умови, але, ну, вони, може, дещо і надихають. Звикаємо, так, звикаємо. А потім розпочинаєте по-іншому працювати, і це також, ну, це цікавий період, і мені здається, головне, що все ж таки життя не зупиняється у цей період, і воно звикаємо, продовжується. Живемо в таких умовах, да, які воно є. І вам це вдається. Я дякую, що прийшли до нас. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директорка, художня керівниця Одеського академічно-українського музично-драматичного театру імені Василя Василька Юлія Півоварова.